Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Сьогодні ми поговоримо про дуже резонансну подію минулого тижня – ракетний удар по Дніпру, який росіяни нанесли 4 травня і який змусив під новим кутом поглянути на нераціональне використання теперішньою міською владою бюджетних коштів. Сумнівні закупівлі, які в мирний час загрожують максимум хіба що збитками для міського бюджету, під час війни обертаються реальною загрозою для життя дніпрян, а також для цілісності міської інфраструктури. Як ракетний удар пов'язаний з витратами чиновників Дніпровської мерії? Зараз поясню. Отже, 4 травня по Дніпру було випущено дві ракети. Одну наша протиповітряна оборона збила, а друга потрапила у залізничну інфраструктуру, як це сформулювала обласна військова адміністрація, аби не розголошувати ціль росіян – Амурський, чи як його ще називають дніпряни – Старий міст. Навіть зараз, майже через тиждень після ракетного удару, я б утримався називати місце, по якому він був нанесений, якщо б до цього часу цю інформацію не розкрили інші, у тому числі офіційні особи на кшталт міського голови Бориса Філатова. Те, що удар нанесли саме по Амурському мосту у широкому загалу, стало відомо майже миттєво. У тому числі росіянам. Менш ніж за годину після обстрілу у російських пабліках та телеграм-каналах з'явилося навіть відео моменту удару по мосту. Цими кадрами одразу радісно поділився навіть одіозний російський пропагандист Володимир Соловйов. Але найбільше вразило те, що кадри, які опинилися у росіян, були зафіксовані камерами ситуаційного центру Дніпровської мерії. Як відео з муніципальних камер опинилося у росіян? Хто їм його злив? Зараз відповіді на ці питання шукає Служба безпеки України. Відкрите кримінальне провадження за статтею «Державна зрада». Інцидент викликав неабияке обурення у суспільства. Завжди говіркі представники міської влади, які готові коментувати будь-що, навіть те, що не відноситься до їхньої компетенції, у даному випадку, мов, води в рота набрали. І інцидент вже тиждень ніяк не коментують. Воно і зрозуміло, адже відео з муніципальних камер могло опинитися у росіян лише одним з двох шляхів. Або його злив той, хто безпосередньо має доступ до камер ситуаційного центру, або спецслужби Росії отримали до них доступ дистанційно. І в цьому контексті в черговий раз можна поговорити про ефективність витрачання бюджетних коштів Дніпровською мерією. Камери, з яких росіяни отримали відео, встановлювалися в рамках програми «Безпечне місто». Погодьтеся, за теперішніх обставин ця назва «Безпечне місто» звучить як таке собі кепкування над городянами. Програму «Безпечне місто» ініціювали у 2016 році. Одразу оголосили тендер на придбання за 19 мільйонів гривень системи відеоспостереження. Пізніше, за 2 роки, відбувся тендер по придбанню відеокамер та іншого обладнання за 22,5 мільйона гривень. Потім майже 13 мільйонів витратили на монтаж та налаштування системи відеоспостереження, а потім ще 11 мільйонів на обладнання, 8,5 мільйонів виділили на створення оптоволоконної локальної мережі, в минулому році ще на 7 мільйонів камер докупили, і так далі, і так далі, і так далі. На безпечне місто було витрачено більше сотні мільйонів гривень. І кожного року з бюджету виділялися все нові і нові мільйони. Навіть цей рік – не виняток. Астрономічні суми швидко освоювалися. От тільки якість обладнання китайського, яке чомусь і вирішили закупити чиновники на наші з вами гроші, викликало багато запитань. Спочатку фахівці казали про нераціональне використання бюджетних коштів у приватних бесідах. А починаючи з 2018 року, почали говорити про це відкрито. Мовляв, китайські камери небезпечні. Це камера системи «Безпечне місто», створена на відеокамерах HikVision. Це, в принципі, найбільш хайпова тема на сьогодні. Я хотів би, як чоловік, обладаючий профільним образованням, полученим на радіофізі ТГУ, немножко об этом потрещати. Дуже мене ці теми волнують. В чому прикол HikVision і чому хайп? Америкосы
на Хиквижене и на Дахуа, такое, кстати, неприличное название, строили системы безопасности у себя там в Штатах. И в какой-то момент вдруг призадумались, а что это, короче говоря, в камерах Хиквижен и в камерах Дахуа и вообще в их там всех регистраторах, всех этих интегрированных решениях, за проблемы такие с безопасностью. Ну, типа, камеры делают что-то, что хотят делать сами. А именно, вы, как большой интегратор, платите денег китайцам, китайцы привозят и ставят вам эти камеры, а потом говорят, что эти камеры позволяют дядюшке Ляо, сидящему где-нибудь там в Чихуане каком-нибудь, смотреть в эти камеры несанкционированно. Речь идет о том, что в камерах Hikvision и в Дахуа, америкосы в этом явно обвиняют китайцев, присутствует якобы security bug или backdoor. Это такая несанкционированная возможность подключаться и смотреть эти камеры из-за бугра. Было бы очень неплохо, чтобы был произведен не security audit и самих камер, и тех сетей, по которым эти камеры байты куда-то ссыпают, и того хранилища, в котором эти байты хранятся, и вообще всего-всего-всего для того, чтобы точно удостовериться, что вот в этими камерами Hikvision, купленными за, очевидно, наши деньги, не пользовались какие-нибудь китайские негодяи. У 2018 році один із учасників тендеру по придбанню комунальним підприємством «Інфорада Дніпро» саме китайського обладнання подав заперечення, вказавши, що урядом США ухвалено закон, яким державним установам забороняється придбання та використання цих продуктів та технологій у зв'язку з високими ризиками небезпеки. Проте комунальне підприємство мерії відхилило це заперечення, запевнивши, що ризиків та небезпеки, зокрема несанкціонованого зовнішнього втручання, в роботу систем немає. Розібратися в цій резонансній історії, подібної до якої за весь час війни не було в жодному іншому місті України, повинна безумовно СБУ. Якщо відео, за допомогою якого російські військові могли легко скоригувати свої ракетні удари, злив якийсь працівник муніципального ситуаційного центру, то він повинен понести передбачене законом покарання. Якщо ж росіяни отримали відео через дистанційний доступ до камер Дніпра, то, переконаний, відповідати повинні чиновники мерії, які ухвалили рішення закупляти таке сумнівне обладнання за астрономічні суми, незважаючи на численні попередження про небезпеку цих камер. Чекаємо на висновок Служби безпеки України. А наприкінці додам, як відомо, корупція вбиває. Вбиває у мирний час через розкрадання грошей, які могли піти на медицину, підтримку нужденних тощо. Під час війни корупція вбиває швидше, наочніше і масштабніше. З вами був Михайло Назаров. Побачимось!